Скажи, що любиш. Ну, скажи, що любиш. Востаннє, може. Не прошу, благаю. Я знаю, що межу переступаєш, де воскресіння почуттям немає, де лише спалах, іскра від вогню. А я, навіщо ж, Господи, люблю? Повна зала шанувальників зібралася на творчу зустріч з українською письменницею та поетесою Валентиною Мастєровою. У Центральній міській бібліотеці імені Коцюбинського у рамках проєкту «Майстерня життєтворчості» чернігівці могли поспілкуватися з автором творів, які беруть за душу, та дізнатися про її життя і книги. Сама авторка розповідає, що у свої твори вона вкладає свій інтелект, емоції та навіть свою реальність. Письменник пише сам себе. Що надихає? Ніщо не надихає. Я просто живу. Коли я сідаю писати, я дуже лаюся сама з собою, тому що інколи дуже не хочеться писати. А я знаю, що мені треба зробити. І я сідаю, тоді приходить уже думка якась, натхнення приходить. Я просто спостерігаю за життям, спостерігаю за людьми. Приходить якийсь момент, один з героїв лягає мені на папір. Я, але ж не так голий лягає, як я його бачу в житті. Він проходить через мою душу, він опрацьовується літературно, я даю йому свою мову. На сьогоднішній день твори нашої землячки настоять на полицях, як кажуть бібліотекарі. Вони усі на руках, а у книжкових магазинах їх швидко розкуповують. Читачі розповідають, Валентина Мастєрова пише проникливо і життєво, тож її твори хочеться читати і перечитувати, аби не пропустити жодної думки, що хотіла передати письменниця. Дуже потужні емоції. Воно, знаєте, мурахи по тілу, іноді страшно. Але дуже правдиво. Ти просто віриш. Віриш, ти знаходишся отам, десь, всередині цього тексту і відчуваєш так, як відчуває герой. Проєкт «Майстерня життєтворчості» дає письменникам можливість заявити про себе та поділитися творчими досягненнями. У свою чергу читачі можуть дізнатися те, що їх цікавить. Творчих людей, тих, хто може чимось поділитися, насправді дуже багато, але не кожен може. І ми, як такі менеджерів цих зірок, потихеньку відшукуємо ці скарби, або ті, вже, хто вже зірочки, хто вже загорівся, то ми їх просто запрошуємо і допомагаємо людям дізнатися про них. Валентина Мастєрова видала багато поетичних і прозових книг. Вона переможець літературних конкурсів «Ренеслов», лауреат міжнародної премії імені Василя Стуса, премії імені Михайла Коцюбинського, літературної премії «Благовість».